Впізнали його? Ну що ж скривати? Знавець залаштунків. Несмотря на весь ужас і цей дом і гамору, який там відбувається. Продюсер телешоу, кіно та серіалів. В чому отличие? Ой, ви знаєте, це ж загадка, ніхто не знає. Професіонал та гуморист. Ну, приємно, звісно, що тут говорити. Олексій Гончаренко. Карлсон так і живе в моєму серці. Вже цієї п'ятниці о 22:50 вийду на ти. Ексклюзивно на ТВ5.